про головні події дня очима наших кореспондентів. У студії Габріела Карапетян. Вітаю. В Одесі введення жовтої епідзони поки глобально не вплинуло на життєдіяльність городян. Бізнес та підприємства, як комунальні, так і державні, працюють у звичному режимі. А от найбільше від введення нових правил переймаються батьки школярів. Загалом на Одещині із 788 навчальних закладів лише 322 працюватимуть очно. Всі інші, у тому числі вищі, дистанційно. Поки загальний відсоток вакцинації педколективів не складе 80%. Чи готові одесити до нових правил – далі у сюжеті. Хочеш вільно ходити на роботу та до школи, або ж відвідувати розважальні заклади – вакцинуйся. Нове і головне правило жовтої епідзони. Втім, частина одеситів не поспішає отримати щеплення від коронавірусу, бо побоюються побічних ефектів. Зачем? Переболел, антитіла є, ну і все, три дні походив, що-то похандрив. А вакцинуватися будете? Еще не знаю, но есть предварительная информация, что есть побочные явления. Поэтому меня это немножко пугает. Думаю, что своих антител вполне достаточно. Если против всего вакцинироваться, то получается, что придется от всего вакцинироваться из-за того, что мы живем в мире вирусов. Найбільше переживають за нововведення батьки тих школярів, де через недостатній рівень вакцинування педколективу навчальний заклад змушений перейти на дистанційну форму навчання. Загалом по Одеській області таких 466, що складає сьогодні більшість. Ми в 10 класі зараз, а у нас впереді ЗНО, 11 клас, тому, звісно, нам краще, щоб діти ходили в школу, повноцінно займалися. Дома це зовсім інше, і это не такое обучение, как общение с учителем. Ну, это совершенно не так. Оно неплохо, как бы дистанционка, если нужно такие, на крайней мере, это неплохо, но это не панацея, скажем так. То есть полноценно дети должны все-таки ходить в школу. В Одесі лише 10 шкіл не потрапили до переліку тих, які працюватимуть очно. Втім, як зазначають у департаменті освіти, незабаром і в них відсоток вакцинованих складатиме 80%. У свою чергу дитячих садків та класи з 1 по 4 нововведення не торкнуться. Вони працюватимуть за будь-яким відсотком щеплених. Остаточну інформацію про ці 10 шкіл я надам у неділю, коли буду знати їх актуальний відсоток вакцинованих. Бо дуже активно, як ви бачили, мабуть, і за останній тиждень, відсоток вакцинованих і кількість шкіл дуже змінився. Тобто люди вакцинуються, і ми отримуємо можливість працювати очно. Всі інші заклади освіти, всі дитячі садочки, всі школи, крім цих 10, в жовтій зоні працюють очно. Тим часом рівень захворювання на ковід за останній тиждень в області зріс у 5 разів. Вільних ліжок у лікарнях різко поменшало. А медики констатують, майже кожен, хто потрапляє до медичних закладів, не щеплений. Чергове засідання виконавчого комітету Одеської міської ради 23 вересня пройшло в так званому турборежимі і тривало близько 20 хвилин. За цей час чиновники встигли розглянути понад 30 різних проєктів рішень і затвердити їх одноголосно. Так, серед затвердженого для голосування на найближчій сесії, в тому числі виділення мільйону гривень на 4 якоря серця. Детальніше дивіться в сюжеті наших кореспондентів. Усі пункти порядку денного чергового засідання виконкому Одеської міськради 23 вересня були затверджені одноголосно і без обговорень. Голував на засіданні віце-мер Михайло Кучук. І сам захід відбувся майже за декілька хвилин. Ні по одному з понад 30 питань у присутніх не виникло ніяких зауважень. Але якщо проаналізувати проекти рішень, тобто за що саме проголосували члени виконавчого комітету, то з'ясується, що вони одноголосно підтримали, наприклад, виділення бюджетних коштів на додаткові 4 якорі серця загальною вартістю 1 мільйон гривень, яких до сьогодні міська програма не передбачала. У порядку денному це питання не значилося і було внесено з голосу.
Прошу внести до порядку денного питання Департаменту міжнародного співробітництва та маркетингу про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та маркетингу на території міста Одеси на 2020-2022 роки. Уже затверджена депутатами рік тому, програма передбачала, що трьох якорів сердець за 3 роки буде цілком достатньо, аби подарувати іншим державам. Адже, нагадаємо, кожен коштує 250 тисяч гривень. Але з якихось причин, якими не поцікавилися члени виконкому, Департамент міжнародного співробітництва та маркетингу міськради забажав наступного року ще 4 якорі за 1 мільйон. Можливо, цим зацікавляться депутати, коли будуть голосувати за рішення на найближчій сесії. Чи не занадто часто і чи не занадто дорогі подарунки ми робимо на згадку про Одесу? Можливо, для когось з чиновників та депутатів мільйон не край. Але це не його власний, а наш одеський мільйон, який переллють у метал та відвезуть хизуватися на іноземній площі міста-побратима. Серед інших проєктів рішень, які прийняті виконкомом, створення в Одесі дитячого будинку сімейного типу на базі родини Надії Загарій. Для функціонування будинку служба у справах дітей вже підготувала квартиру у 150 квадратних метрів з ремонтом та необхідним приладдям. Це велика подія. Це 8-й дитячий будинок сімейного типу в місті Одесі. Мати-вихователька пройшла курси. Вона сама є багатодітною матір'ю. В неї 4 дітей. І сьогодні вона буде виховувати 5 дітей, статусних дітей. Один з них сирота, а інші діти позбавлені батьківського піклування. Також директор міського департаменту освіти та науки поінформувала присутніх, що зі 126 одеських шкіл 10 можуть піти на дистанційку з понеділка 27 вересня, якщо не вакцинують педагогів у вихідні. А очільник департаменту охорони здоров'я запросив усіх на суботньо-недільну вакцинацію вакцинами Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. СБУ ліквідувала злочинне угрупування, яке займалося рекетом і викраданням людей у місті Южне. Бандити вимагали у підприємців великі суми, даючись до сильного тиску. Як стало відомо, до складу групи входили уроженці однієї з закавказьких країн з кримінальним минулим. Створюючи штучні конфлікти, злочинці вимагали від своїх жертв великі суми грошей і майно. Щоб змусити заплатити, фігуранти застосовували психологічний тиск і фізичну розправу. Як встановила СБУ, зловмисники готували викрадення місцевого жителя. Погрожуючи вбивством, вони змушували потерпілого переоформити земельну ділянку на них за нібито погашення неіснуючого боргу. На момент спецоперації зловмисники перевозили власника земельної ділянки в багажнику авто. Відбулися вибори на посаду ректора Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку, який був утворений шляхом злиття Академії зв'язку імені Попова і Академії технічного регулювання та якості. Чи були виявлені порушення під час голосування та хто з кандидатів переміг, дізнавався наш кореспондент Павло Сичевський. В Одеському державному університеті інтелектуальних технологій і зв'язку відбулися вибори на посаду ректора. У голосуванні взяли участь орієнтовано 437 осіб. Це наукові співробітники вишу, обрані делегати від адміністративних працівників та студенти. За словами заступника організаційного комітету та провідного юрисконсульта університету, під час виборів порушень зафіксовано не було. Поки що порушень ніяких не виявлено з боку організаційного комітету. Можливо, були якісь скарги до виборчої комісії, однак вони потім вже нам передадуть разом з протоколом, і ми вже будемо їх розглядати чуть пізніше. Зазначимо, з 5 кандидатів на посаду керівника вищого навчального закладу до дня голосування залишилося 3 претендентів. Перший зняв свою кандидатуру ще за тиждень, а другий кандидат – за 24 години до початку голосування. Наразі у нас є 3 кандидати, так, було 4, однак за 24 години до виборів один кандидат зняв свою кандидатуру без зазначення причини, тобто він подав заяву до організаційного комітету, ми її прийняли і повідомили МОН про це. І, звісно, були внесені зміни до бюлетеня, тому що бюлетені вже були затверджені.
Голосування проводилося на трьох виборчих дільницях – двох навчальних корпусах ДУІЦ на Кузнечній, а також профільному коледжі зв'язку та інформатизації на Олександрівському проспекті. При підрахунку голосів визначились лідери – екс-директор Інституту інфокомунікації і програмної інженерії Ірина Стрелковська та виконуючий обов'язки ректора Державного університету інтелектуальних технологій та зв'язку Олександр Назаренко. Ім'я переможця стало відомо після оголошення фінального протоколу. Кількість виборців, які проголосували за кандидатів. Назаренко Олександр Аскольдович – 226 кількість голосів, 51,7% від кількості виборців. Сіленка Алла Олексіївна – 60 кількість голосів, 13,7% від кількості виборців. Стрілковська Ірина Вікторовна – 103 кількість голосів, 23,6% від кількості виборців. За словами Ірини Стрілковської, результати виборів вона оспорювати не буде. Хоча впевнена, не обійшлося без тиску на виборців. Я розумію їх, тому що вони в такому стані були, в общем, запуганими. Я бачила, яке давлення йшло це все час. Тому я розумію і, в общем, хочу поблагодарити всіх. Особливу благодарність я хочу виразити студентам, які показали, що нікого нічого не бояться. Єдиний такий плод – молодежі. Тому ми ставки робимо завжди на молодежі, вони молодці. Вот. І тому я розумію, признаю колектив, який так зробив. І, в общем, я думаю, що оспарювати я це не буду. Переможець виборів Олександр Назаренко запевнив, що зробить все для того, щоб підняти університет на більш високий рівень. Я дуже задоволений тим, що наш колектив віддав мені довіру. Я так розумію, що наші, мої колеги на сьогоднішній день розуміють, що ті перемени, зміни, котрі ми зараз робимо, це дуже важливо для нашого університету. Я дуже хочу бути полезним людиною для цього закладу вищої освіти. Я приложу максимум зусиль для того, щоб підняти наш університет на більш високий і вагомий рівень. Зазначимо, наступні вибори на посаду ректора відбудуться через 5 років. Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Близько 2 години ночі посеред Дунаю прикордонники за допомогою приладів нічного бачення виявили маломірний плавзасіб, який рухався без навігаційних вогнів. Захоплені зненацька браконьєри спробували позбутися в місто човна, але правоохоронці їх зупинили. За результатами огляду плавзасобу було встановлено, що 2 жителі Келії здійснювали незаконний вилов червонокнижних порід риби забороненими знаряддями лову. На борту прикордонники виявили 16 риб червонокнижної породи – осетрових і рибальських тенета довжиною 140 метрів. Весь улов прикордонники повернули в природне середовище. За оцінкою фахівців, попередня сума завданих державі збитків становить понад 750 тисяч гривень. Капітана плавзасобу притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму. Розпочато кримінальне провадження. Гарний макіяж, фата та біла сукня. У музеї західного і східного мистецтва пройшов показ авторської колекції весільних суконь від кутюр. Її унікальність полягає в тому, що вбрання призначено для жінок, так би мовити, постбальзаківського віку. На показі весільної моди побувала й наш кореспондент Діана Альбітар. Одеська фешн-дизайнер Ірина Сидорук створила унікальну колекцію суконь для зрілих жінок. Модний показ прийшов в музеї західного та східного мистецтва. За словами авторки нарядів, в наш час багато дівчат не виходять заміж в юності, відклавши таку подію на потім. Тому весілля після 40 років – часте явище в сучасному суспільстві. Кутюр'є показала, наскільки приголомшливо може виглядати українська така наречена бізнес-леді. На самом деле, это начало мощного, жизнеутверждающего проекта. Мы разрываем
разбиваем стереотипы и говорим о том, что женщина в любом возрасте прекрасна, и она в любом возрасте может найти свою любовь и выйти замуж. Організатори відзначили, що підготовка до цього дня була нелегкою. 8 місяців пішло на виготовлення суконь і ще 2 місяці на підготовку моделей до показу. І ось він – результат важкої праці, який повністю виправдав всі докладені зусилля. Сьогодні волшебне, фантастичне мероприятие. Я думаю, що культурна Одеса дала цього давно. І це буде доволі достатньо. Наверное, нескромно сказати, але це буде культурний шок. На заході було представлено 10 нарядів. Моделями показу стали відомі успішні жінки Одеси і Києва, яким так само за 40. Как обычно, это в нашей ментальности, да, что после 40 жизнь заканчивается, ничего уже больше не может быть. Как показал сегодняшний пример, все может быть. Відвідали захід понад 150 гостей представників одеського бомонду та творчої інтелігентності, які залишилися в повному захваті від побаченого. На самом деле, женщина хороша в любом возрасте. И всегда на эту женщину найдется тот мужчина, с которым и ей, и ему будет интересно. Это не касается меня. Я в браке 38 лет, счастлива, один мужчина. Но я понимаю, что многие женщины, они хотят еще устроить свою жизнь и после 40, и после 50, и после 60. И считают, что все в их руках. Крім фешн-показу, на заході пройшла презентація книги про Одесу поета Сержа Гудмана. В былые времена, если помните, были балы, на которых были красивые женщины в красивых платьях, и были поэтические батлы, общение, да, через поэзию, через прозу, для того, чтобы вдохновлять, женщины вдохновляли мужчин, мужчины писали. Вот мы решили, что можно было бы какие-то элементы этой традиции вернуть. Організатори заходу відзначили, що такими модними показами намагаються зламати прийняті суспільством стереотипи і довести всім, що вік – це всього лише цифра у паспорті. Та сподіваються, що подібні арт-проекти стануть традицією. Діана Альбітар, Дмитро Карачабан, інформаційна служба новин. Верховна Рада України ухвалила президентський протиолігархічний законопроект. Ним передбачено, що вирішувати, хто в Україні є олігархом, буде Рада національної безпеки і оборони. Також буде створено так званий реєстр олігархів. За це рішення проголосували 279 народних депутатів. Депутати з фракції «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність» та «Батьківщина» не дали за цей законопроект жодного голосу. Тим часом підприємці та євробляхери 23 вересня перекрили вулицю Грушевського у Києві. Сталися сутички з правоохоронцями. А в Нью-Йорку президент Зеленський та прем'єр Британії Борис Джонсон під час зустрічі обговорили поглиблення торгової та безпекової співпраці. Детальніше про ці та інші новини дізнайтесь з відеоогляду головних подій в країні. Верховна Рада України ухвалила президентський законопроект про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну та політичну вагу в суспільному житті. Так званий закон про олігархів. Вирішувати, хто в Україні є олігархом, буде Рада національної безпеки і оборони, а також буде створено реєстр олігархів. За це рішення проголосували 279 народних депутатів. Жоден депутат з фракції «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність» та «Батьківщина» не проголосували за ухвалення цього закону. Багато депутатів обурювалися, що законопроект розглядали за спецпроцедурою, тобто розглянули лише 13 поправок з поданих понад 1200. Після прийняття закону депутати від опозиційних фракцій заблокували трибуну парламенту. На зустрічі у Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський та прем'єр Британії Борис Джонсон обговорювали поглиблення торгової та безпекової співпраці. Сторони позитивно оцінили перші результати дії угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю та стратегічне партнерство між Україною та Британією. Та двосторонній товарообіг за перше півріччя 2021 року зріс на понад 70%. У повідомленні Офісу президента зазначається, що окрему увагу під час зустрічі було приділено подальші взаємодії
дії з Великобританії щодо розвитку оборонних спроможностей України та зміцнення українського флоту. Рух підприємців «Сейфоп» та «Євробляхери» 23 вересня перекрили вулицю Грушевського у Києві. Голова руху Сергій Дуротич заявив, що на державні фіскальні апарати доведеться витрачати 400 мільйонів гривень доходу на місяць на сервісне обслуговування. Правоохоронці зі сутичками відтіснили мітингувальників з проїжджої частини на тротуари. А одного з організаторів акції Сергія Дуротича без пояснень затримали. Ще одну акцію проводила перед парламентом на площі Конституції опозиційна платформа «Форма за життя». Їхні вимоги стосуються припинення політичного переслідування Віктора Медведчука, імплементації Мінських угод та вимог щодо мораторію на підвищення житлово-комунальних тарифів. У катастрофі літака Ан-26, яка сталася напередодні під російським Хабаровськом, ніхто не вижив. За повідомленнями місцевих ЗМІ, літак, на борту якого перебували шестеро людей, врізався у гору. На місці трагедії тривають пошукові роботи. Тим часом на іспанському острові Ла-Пальма продовжує вивергатися вулкан Кумбре-В'єха. Однак його активність збільшилася. Станом на 23 вересня лавою з вулкану зруйновано близько 200 будівель. Евакуйовано понад 6 тисяч осіб. Напередодні в багатьох країнах світу пройшла акція «Міжнародний день без автомобілів». А в Таїланді робітники служб таксі Бангкока спорудили на дахах таксомоторів, які простоять через пандемію, міні-городи. Більш детально про ці новини дивіться в нашому традиційному відеодайджесті. Європа та Америка повинні зуміти подолати розбіжності після створення тристороннього оборонного альянсу, до якого увійшли Австралія, Великобританія і США. Це питання стало темою обговорення під час зустрічі в Нью-Йорку глави європейської дипломатії Жозепа Бореля і держсекретаря США Ентоні Блінкена. Раніше Борель висловив підтримку Франції, яка через створення цього альянсу втратила великий контракт на будівництво підводних човнів для Австралії. Париж на цьому тлі відкликав послів з Вашингтона і Канбери. У катастрофі літака Ан-26, яка сталася напередодні під російським Хабаровськом, ніхто з присутніх на борту не вижив. Як повідомляють місцеві ЗМІ, шансів вижити в екіпажу фактично не було. Ан-26, на борту якого перебували шестеро людей, врізався у гору. Судячи з уламків, літак просто розірвало на дрібні частини. Посадити гелікоптер в тому районі неможливо. До місця падіння висунулися піші групи рятувальників і загони на квадроциклах. Слідчий комітет відкрив справу за статтею про порушення правил безпеки руху. На іспанському острові Ла-Пальма продовжує вивергатися вулкан Кумбре-В'єха. Однак за останні дні його активність збільшилася. Великі кількості попелу щосекунди викидаються в атмосферу. Фонтани лави досягають висоти декількох сотень метрів. Також збільшився рівень шуму від виверження. Станом на 23 вересня зруйновано близько 200 будівель, евакуйовано понад 6 тисяч осіб. Населення Ла-Пальми становить 85 тисяч осіб. Останнє виверження на Канарських островах стало у 2011 році і тривало протягом 5 місяців. 22 вересня відзначається Міжнародний день без автомобілів. В Лондоні ця акція не набула масового характеру. Автівок на вулицях британської столиці поменшало не набагато, але в цілому лондонці підтримали ідею скорочення руху на дорогах. Серед переваг – чистіше повітря, зменшення шумового бар'єру та більше місця для пересування пішоходів. Вперше акція «День без автомобіля» пройшла у Франції у 1998 році. Тоді в заході взяли участь всього близько двох десятків міст. У цьому році кількість місць-учасників досягла 230.
На фестивалі, який щорічно проходить в китайській провінції Хенань, втекла місячна куля. Гігантська інсталяція відірвалася від кріплень та покотилася з майданчика, збиваючи по дорозі припарковані автомобілі. Наляканий персонал намагався наздогнати мандруючий експонат, але вдалося це не одразу. До речі, цей випадок не перший. Аналогічна втеча відбулася у 16-му році у Фуджоу. Щороку в країнах Східної Азії відзначається свято середини осені, який збігається зі сходом повного місяця вересні. У Таїланді робітники з двох служб таксі Бангкока спорудили на дахах таксі, що простоюють через пандемію, міні-городи. В ґрунті, який насипано у пластикові мішки, висадили різні культури, включаючи томати, огірки та стручкову квасолю. Мета акції – привернути увагу до важкого становища безробітних водіїв. Місцеві таксисти сильно постраждали через заходи, пов'язані з коронавірусом. Понад 2500 таксомоторів простоюють на автостоянках. Доходи водіїв сильно впали через малу кількість замовлень. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 5103. У студії з вами була Габріела Карапетян. Бережіть себе. На все добре.